Аби було де припаркувати авто. В Івано-Франківську працюють на збільшення місць, де жителі та гості міста зможуть залишити приватний транспорт. Зокрема, незабаром комунальники відкриють ще 6 платних паркувальних майданчиків. Плануємо запустити ще 6 майданчиків з платних паркувань. По вулиці Мельника, Бандери 77, Мазети біля входу Пашевченка, Шопена, Сабата, від вулиці Чорнового до вулиці Шопена і Гурика, напроти ліцею 23. Загальна кількість місць для паркування вище перелічених майданчиків складатиме 78 місць, площею 1348 квадратних метрів, з них пільгових є 8. А хто хоче зекономити кошти, може користуватися безоплатною парковкою. В Івано-Франківську їх налічується понад півсотні. Відповідно відведені паркомісця. Це по всій території нашого міста, це і центральна частина в більшості, і віддалені вулиці від центральної частини. Є 63 таких ділянки, всього на даних ділянках знаходиться 907 паркомісць. За дотриманням правил зупинки, стоянки і паркування слідкують інспектори. За перше півріччя цього року вони склали понад 13 тисяч повідомлень про порушення на загальну суму майже 5,5 мільйонів гривень. Вікторія Богдан, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.